І знову Харків під обстрілом. Вчора близько 23-ї ворог завдав ракетного удару по центру Харкова. 4 ракети, попередньо С-300, влучили в об'єкт цивільної промисловості. Зруйновано будівлі. Сталася масштабна пожежа, інформують у мерії та штабі оборони. Також зафіксовані удари в землю на території центрального парку міста. На щастя, ніхто не постраждав. Ліквідація наслідків ударів триває. Протягом доби окупанти також не припиняли масовано обстрілювати і область. Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічна, Стрілеча, Ветеринарне зазнали найбільших руйнувань. У Вовчанську внаслідок артобстрілу отримала поранення та була госпіталізована дівчина 16 років. 74-річна жінка, на жаль, загинула. Повторні пошкодження внаслідок обстрілу отримала міська лікарня Вовчанська. Сталася пожежа. Один з осколків влучив у автомобіль швидкої, яка везла пацієнта. В авто без постраждалих. Як звітують рятувальники, протягом доби зафіксовано 3 пожежі, спричинених ворожими обстрілами. Близько 14-ї на даху міської лікарні Вовчанська сталася пожежа. Її площа склала біля 15 квадратних метрів. Також від вибуху постраждав легковий автомобіль. О 17:40 після обстрілу селища Куп'янськ-Вузловий загорілись 2 гаражі на площі 100 квадратних метрів. Також повністю зруйновані 6 таких же гаражів та 10 зазнали пошкоджень. Також вночі у Харкові був вражений ракетами промисловий об'єкт, де сталася пожежа. На місці працювали 6 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу ДСНС. На лінії зіткнення тривають запеклі бої, повідомляють у штабі оборони. Українські військові тримають свої позиції та завдають окупантам втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківський «Звістія».